Всім привіт! Ви на каналі найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас два прохання. Перше – це поставити вподобайку, якщо вам сподобається цей випуск. А друге – написати коментар, зробити репост, а також підписатися на канал. Також хочу повідомити, наступне відео буде на каналі у неділю ввечері. Приємного перегляду! 40 українських ветеранів вперше виступлять на міжнародних мультиспортивних змаганнях ігри воїнів в Сполучених Штатах Америки. Warrior Games – це адаптивні змагання для військовослужбовців та ветеранів, які отримали поранення, були травмовані або захворіли, виконуючи свої службові обов'язки. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки організовує цей захід вже 8-й рік поспіль. Цього року він проходитиме з 12 по 22 вересня в Орландо, штат Флорида, США. Серед учасниць команди з 8 країн світу – Сполучених Штатів Америки, України, Австралії, Канади, Великобританії, Данії, Нідерландів та Грузії. Фотографія, яку зробив одесит Євген Симученко, увійшла в нову книгу легендарного фотоконкурсу «Хіпа». Зазначається, що книга – це 177 сторінок із приголомшливими роботами кращих фотографів з усього світу. Євген Симученко став єдиним фотографом з України, чиї роботи опубліковані в цій книзі. Як повідомив фотограф, щиро радий можливості представити сучасну українську фотографію в цьому престижному виданні. Державне підприємство «Львівський бронетанковий завод», яке входить до складу державного концерну «Укроборонпром», передало підрозділам Збройних сил України 5 модернізованих танків Т-64 та Т-72. Роботи на цих військових машинах були виконані з випередженням графіка та за умов обмеженого фінансування підприємства зі сторони держави. Танки укомплектовано сучасними системами управління вогнем, внутрішнього і зовнішнього зв'язку та комунікації, приладами денного та нічного бачення, камерами заднього виду, супутниковою навігацією та динамічним захистом. Це вже друга передача військової техніки від Львівського бронетанкового заводу до Міністерства оборони України у поточному році. Перша партія налічувала понад 10 модернізованих бойових машин. У першому кварталі завод перевиконав виробничий план на понад 20 мільйонів гривень у грошовому еквіваленті. В лінійці підприємства, зокрема, броньовані пожежні машини, броньовані ремонтно-евакуаційні машини «Лев» і «Зубр», тактична броньована колісна машина «Дозор-Б». Також підприємство здійснює капітальний ремонт і модернізацію танків Т-72, Т-64 та низки спеціальних інженерних машин. Американсько-британська компанія VR Capital має намір інвестувати 75 мільйонів євро у 3 вітроелектростанції сумарною проєктною потужністю 49,5 МВт у Одеській області. 3 угоди купівлі-продажу 100% корпоративних прав у компанії Арцизька ВЕС, Арцизька ВЕС-2 та компанії Київська ВЕС після дозволу Антимонопольного комітету були укладені 31 березня. Поки Росія збирає свої війська на кордоні з Україною та в Криму, військовослужбовці Збройних сил України проводять навчання з протидії ворогу, зокрема і поблизу Кримського півострову. Військовослужбовці підрозділів десантно-штурмових військ спільно з екіпажами бойових гелікоптерів провели навчання з відбиття атаки морського десанту противника поблизу Кримського півострову. За словами генерала-лейтенанта Сергія Наєва, командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, за легендою навчань, воїни-десантники були підняті по тривозі та здійснили марш в район виконання завдань. Зайнявши плацдарм, десантники приступили до виконання завдань з протидесантної оборони морського узбережжя. Разом з тим, екіпажі бойових гелікоптерів забезпечили вогневу підтримку та здійснили евакуацію поранених з поля бою. Як стверджує Наєв, військові Збройних сил України наразі продовжують відпрацьовувати задачі на межі з тимчасово окупованим Кримом, а також питання навченості та злагодженості в умовах, що максимально наближені до бойових. З'явилася візуалізація проєкту української важкої БМП «Вавілон», що розробляє інженерна група «Рей» за державним оборонним замовленням Міністерства оборони України. Машина створюється з гібридною силовою установкою, у складі якої дизельний двигун та електромашини, які разом забезпечують понад 1000 кінських сил.
БМП «Вавилон» – це проєкт важкої бойової машини піхоти з гібридною силовою установкою, цифровою системою управління, броньованим і додатковим захистом. Повна бойова маса машини – 36 тонн, екіпаж – 3 особи, десант – 8 осіб. Машина створюється на базі ходової танку Т-64. Потужність основного двигуна – 768 кінських сил. На медкомбінаті «Азовсталь», що входить до складу холдингу «Медінвест», пройшли два сертифікаційних аудити – сертифікація для постачання продукції в Республіку Молдова та сертифікація за правилами Американського бюро судноплавства. Відзначається, що з січня 2021 року, згідно з постановою Республіки Молдова, весь експортований металопрокат повинен проводитися згідно з європейськими нормами та супроводжуватися сертифікатом відповідності, виданим уповноваженим Молдовою сертифікаційним органом. Отриманий сертифікат від Американського бюро судноплавства буде діяти до 2026 року. Укладено перші експортні контракти на постачання модернізованої реактивної системи залпового вогню «Вільха-М». Система «Вільха-М» являє собою високоточний 300-мм реактивний боєприпас з максимальною дальністю близько 110 км. Модернізована система залпового вогню «Вільха-М» з коригованими ракетами калібром 300 мм Р-624М призначена для ураження на дальніх відстанях броньованої, легкоброньованої та неброньованої техніки, живої сили противника, руйнування командних пунктів, вузлів зв'язку, об'єктів військово-промислової структури, наземних споруд, складського та іншого призначення. Передбачається розробка декількох версій коригованих ракет «Вільха-М», що окрім збільшеної дальності матимуть різні за вагою бойові частини. Власне, наразі виріб Р-624М «Вільха-М» має бойову частину вагою 170 кг та дальністю 123 км. Зараз йде робота над збільшенням дальності до 140 км шляхом використання нового виду палива. Нова версія виробу Р-224М1 «Вільха-М1» з бойовою частиною 170 кілограмів на старому паливі зможе знищувати цілі на максимальній відстані 140 кілометрів, а при використанні нового на відстані 154 кілометра. Підрозділи берегової оборони на Азовському узбережжі та Маріуполі отримали 12 комплектів сучасних ракетних систем, здатних знищувати цілі даного типу. Нові комплекси вже довели свою ефективність під час нещодавніх навчань та мають можливість зупинити операцію потенційного ворога ще на підступах до узбережжя України. Особовий склад добре тренований та оснащений і готовий виконувати свої завдання. Головний редактор міжнародного військово-аналітичного видання прокоментував випробування ракетних систем. Я можу з певністю сказати, що якщо буде така необхідність, російські бляшанки будуть зустрічати яскраво та ефективно зі 100% результатом. Бо під час навчань саме такий результат успішно продемонстрував цей ракетний комплекс. Наразі відомо, що Російська Федерація перекидає артилерійські та десантні катери та судна Каспійської флотилії Південного військового округу, проведуть міжфлотські перехід в Чорне море з Махачкали. Підрозділи 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха в районі проведення операції об'єднаних сил провели навчальні стрільби. Зенітні підрозділи цієї бригади провели навчальні стрільби із зенітних установок ЗУ-23-2 по ураженню ворожих безпілотних літальних апаратів. В якості мішени були використані освітлюючі 120-мм міни. Тренування відбувалось методом практичних стрільб по повітряним цілям, що летять на різних висотах. Оцінюючи дії бойових обслуг зенітників, керівник занять зазначив, що військовослужбовці діяли впевнено та професійно. Водночас підрозділи тієї ж 53-ї бригади провели в зоні операції об'єднаних сил навчальні стрільби мінометних розрахунків. Зазначається, що в ході практичних навчань військові відпрацювали такі нормативи, як приведення міномета в бойове положення, орієнтування і наведення на ціль, виставлення і збирання гарматного коліматора та приведення міномета в похідне положення. Мінометні розрахунки тренувались вести вогонь штатними мінами калібру 120 мм різних типів.
Головним покупцем космічної техніки України у 2020 році були Сполучені Штати Америки та Саудівська Аравія, на які припадає понад 70% загального обсягу експорту. Географія експорту продукції наших підприємств виглядає таким чином. Найбільше експортується продукції в Сполучені Штати Америки – 36,5% та Саудівську Аравію – 34%, а також в Китай – майже 10% і в Корею – 8,5%. При цьому відомо, що минулого року для Сполучених Штатів Америки було виготовлено матеріальну частину основної конструкції першого ступеня до двох ракет-носіїв «Антарес» та забезпечено їх пуски. Як відомо, Саудівська Аравія не співпрацює з Україною у створенні космічних ракет, зате замовила створення оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2». Варто додати, що минулого місяця цього року міністр оборони України Андрій Таран повідомив, що у цьому році оборонне відомство планує укласти контракт з виготовлення першої дослідної батареї оперативно-тактичного комплексу «Сапсан». Приватна компанія Skyton, відома як виробник легкого тактичного розвідувального комплексу Raybird-3, розробила черговий сучасний опціонал для своїх безпілотних літальних апаратів. Відтепер, за повідомленням прес-служби Skyton, їх розвідувальні апарати здатні злітати не лише з нерухомої катапульти, а й з транспортних засобів під час їх руху. Можливість автоматичного зльоту техніки у Русі суттєво розширює і без того широкий спектр можливостей безпілотного комплексу. Варто зазначити, вітчизняний комплекс є одним з найбільш провідних у своєму класі серед аналогічних світових моделей. Безпілотник привозив у 23 кг та корисному навантаженні до 5 кг здатен перебувати в повітрі понад добу і пролетіти до 2,5 тисяч кілометрів. Військовий варіант комплексу має потужний захист від засобів радіоелектронної боротьби та здатний виконувати польоти в автоматичному режимі по запланованому маршруту. На новій версії розвідувального комплексу за планами буде введена провідна клієнт-серверна архітектура для наземної станції управління, що дозволить керувати з однієї станції багатьма безпілотними літальними апаратами. Кондитерка із Чернігова Олена Зіберт здобула золото на міжнародному конкурсі, що відбувається в Англії двічі на рік. Відзначимо, що це один із найпрестижніших конкурсів кондитерів у світі. Цьогоріч через пандемію він проходив в онлайн-режимі. Олена Зіберт створює казково красиві пряникові будиночки. На всесвітньому конкурсі вона представила свою нову роботу «Старий маяк». У змаганнях брали участь близько 600 кондитерів з 59 країн. На Херсонщині проводять поточний ремонт 22 кілометрів автомобільної дороги загального користування державного значення Р-47 Херсон-Нова-Каховка-Генічиськ, під'їзд до заповідника Асканія-Нова. Сьогодні фрезерують покриття та профілюють укоси насипу на перших 10 кілометрах. На першому українському хайвеї автошляху Н-31 Дніпро-Решетилівка у Полтавській області знову влаштовують бетон. Це фінішний шар дорожнього одягу бетонки, товщина 26 см. Перед його влаштуванням була проведена стабілізація основи земляного полотна негашеним вапном для досягнення необхідного модуля пружності та посилення основи напередодні влаштування шару піскоцементу товщиною 30 см та пісного бетону товщиною 18 см. Загалом на Полтавщині влаштовано понад 50 кілометрів нового дорожнього одягу на двох проїздах траси Н-31. У Запоріжжі почали збирати наступну секцію балкового мосту та продовжують збирати прогін вантового мосту. Роботи просуваються у режимі 24/7. Аби завершити будівництво надважливого об'єкту, без зупинок працює 421 людина. Так, станом на 6 квітня на верховій частині вантового мосту мостобудівники змонтували всі головні балки. Також ведеться монтаж тимчасової опори ВО-4 верхової частини мосту біля пілона. Об'їзну дорогу навколо Харкова асфальтують та розширюють. Одразу на трьох ділянках автошляху працюють бригади дорожників, аби якомога швидше забезпечити комфортний проїзд. Нагадаємо, протягом 2021-2022 років планують капітально відремонтувати 58 кілометрів кільцевої дороги. На цих вихідних стартувало влаштування вирівнюючого шару дорожнього покриття на об'їзній дорозі навколо міста Харків.
Наостанок всіх закликаю підписатися на наш новий канал під назвою «Населіте у місті» про розвиток українських сіл та міст. Скоро на каналі буде новий і дуже цікавий випуск. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Ще раз нагадую, наступне відео буде на каналі у неділю ввечері. До наступного випуску!